Олександр Малявський, засновник першої в Миколаєві велокур'єрської служби та засновник To Wheels Team. Завдяки великій команді професіоналів може вирішити будь-яку проблему, пов'язану з велосипедами. Роман Максименко – приватний підприємець, активіст громадської організації «Велорух». Доброго вам ранку! І сьогодні будемо говорити про велосезон у Миколаєві. Взагалі, чи є такі? Чи наші велосипедисти не бояться ні дощу, ні снігу, ні ожеледі, нічого не бояться? Тому що в будь-який сезон ми бачимо, що є відчайдухи, які навіть закутались і їдуть на велосипедах. Скажу так, что в Николаеве таки велосезон круглогодичный. Вот, мне кажется, никто и не слазит с велосипедов, да, потому что погода позволяет ездить постоянно. Вот, это на самом деле прекрасно. У нас, правда, тиждень-два максимум це нас завіє і немає можливості, можливо, виїхати, так? А от взагалі то круглий рік, цілий рік хтось катається на велосипедах. І хотілося б дізнатися, наскільки підготовлене наше місто взагалі, наскільки воно є зручним для тих, хто пересів на такого велоконя. Вот тут сложно на самом деле, потому что город в принципе и в сезон не особо подготовлен, да, то есть существуют дороги, которые в не рух очень хорошем состоянии, такие, да? Да, существует там неправильная разметка, ее может быть вообще не быть, вот, много преград и да, у нас как бы не особо приспособленный город для велосипедистов, но тем не менее мы как-то с этим боремся, мы как-то отстаиваем свои права и тому подобное, то есть в принципе там какое-то движение за последние пару лет происходит. Ну и останнім часом не можу не відмітити, що з'явилося більше велопарковок. Да, это да. Частные предприниматели начали чуть больше на это смотреть. То есть они понимают, что в принципе велосипед это не всегда какой-нибудь просто развлекательный элемент, а именно транспорт, и люди каким-то образом ездят на работу за покупками и тому подобное. Им нужно, естественно, куда-то оставить и куда-то пристегнуть этот велосипед. Поэтому да, действительно, парковки. Сколько часов вы ездите на велосипедах? Я езжу, к сожалению, меньше, чем того хотелось бы. Я знаю, что вы больше специализуетесь на ремонтах велосипедов, так? И даете возможность людям ездить на велосипедах, так? А вот вы, я так знаю, что больше полюбляете. Да, сейчас, к сожалению, чуть-чуть реже, но, например, там года два назад это было из суток где-то часов 10-12. Вот, и так на протяжении там 2-3 лет. Є, дивіться, правила для пішоходів, є правила для водіїв, а ми знаємо, що є правила для тих, хто їздить на велосипедах. От якщо, можливо, людина ніколи раніше не виїжджала до міста на велосипеді, а тільки по своїй околиці каталася, чи є якісь певні правила, яких варто притримуватись, там якоїсь певної сторони, або їздити разом з машинами, або навпаки, лише по тротуару, якщо це вперше відбувається? Так, звісно, в ПДД це все прописано, от, естественно, нужно сразу прочитать книжечку ПДД, если человек выезжает на дорогу, для того, чтобы быть в курсе, каким образом ведет себя каждый участник дорожного движения и ориентироваться уже на это. Вот. Естественно, да, нужно двигаться там в потоке, если нет велодорожек, нужно иметь светоотражайки какие-то, нужно иметь исправные два тормоза и тому подобные вещи. Вот. Ну и самое главное, это ориентироваться в том, что делает другой участник дорожного движения. То есть хочу добавить, что в темное время суток обязательно светоотражающий жилет и освещение, чтобы себя как-то обозначить на дороге, потому что сам и автомобилист, и велосипедист, да, и сам чуть не попал в ДТП с велосипедистами, которые в темное время суток их просто не видно на проезжей части. А ще потрібно не бояться автомобілів, тому що коли поруч проїжджає автомобіль, можна запанікувати і просто звернути не туди, куди потрібно. Особливо, якщо фура поруч проїжджає, то взагалі, мабуть. Так, да, звісно, то есть на это надо тоже, ну, вот опять же, то, что я говорю, це, мабуть, психологічно готуватися. Да, на других учасників дорожного движения. У нас, я хочу тоже добавить, у нас в городе достаточно тяжело не бояться проезжающих автомобилей, особенно маршрутных такси. Вот. И хотел бы обратиться к маршрутчикам. Пожалуйста, не превышайте скорость 50 км в час, разрешенную в городе, потому что, ну, это ужасно, да.
Но для велосипедистов это жуткий дискомфорт и действительно очень большая опасность. А останнім часом я помітила, що більше людей почали вибирати собі саме такий транспорт. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Много факторов на самом деле. Во-первых, в последние годы это стало модным. То есть велосипед, он как атрибут моды. Это раз. Во-вторых, здоровый образ жизни тоже как бы стало чуть-чуть мейнстримом. Вот. И люди, да, действительно задумались как бы довольно клево и комфортно. В-третьих, ну почему нет? У нас маленький город, у нас... В принципе, на велосипеде можно за час доехать в любую точку города абсолютно. Вот, и ну, это идеальный транспорт, грубо говоря. І если тебе не нужно вести кого-то. І наскільки я знаю, що багато батьків своїх дітей також віддають навчатися. У нас такі спеціальні курси, так, в спеціальні школи, велошколи. Їх у нас є такі у нас в Миколаєві? Так, да, у нас около 5, по-моєму, якщо мені не зміняють пам'ять, велошкол. Вот, и высшее училище физической культуры, которое тоже там есть велобазу. Я переконана, що ми ще обов'язково будемо спілкуватися на цю тему. Дякую, що ви до нас завітали. Будемо, можливо, в майбутньому вже говорити про велошколи, про те, навіщо вони потрібні, адже все ж таки багато хто із нас вчиться їздити на велосипеді вдома, так? Але чого можна вчитися в велошколі, будемо вже спілкуватися вже наступного разу. Дякую вам, що ви до нас завітали. Спасибо. Дякую вам за корисну інформацію і сподіваюся, що обов'язково до цих всіх зауважень прислухаються і будуть обов'язково використовувати, будуть змінювати щось.